Дивіться, ще одна цікава інформація з'явилася. Хотілося б вашої думки спитати з цього приводу. Минулого місяця між Україною та партнерами з Великої Сімки і невеликою групою ще країн глобального півдня нібито відбулася раніше не анонсована зустріч в Саудівській Аравії, щоб спробувати заручитися підтримкою для мирного плану Києва. Ось таку інформацію надає Bloomberg. Ця зустріч була цілком секретною, пише видання, і частково ця секретність була спрямована на те, щоб країни-учасниці почувалися більш комфортно щодо своєї присутності на ній. Втім, на цій зустрічі не було досягнуто значного прогресу. Також це відмічено, і Україна та її партнери запланували вже наступну зустріч навіть розширеної групи радників у Швейцарії на Всесвітньому форумі в Давосі або перед ним. І на неї запросили понад 100 країн на сам Давос. Тож мирні перемовини, як ми розуміємо, пане Єгоре, вони тривають повсякчас. І зараз нам стало відомо про таку собі секретну зустріч. Чому вона секретна? Це перше питання. І якщо вона дійсно така таємнича і секретна, то чому зараз ця інформація сплила на поверхню і нам дали можливість про це дізнатися? Ну, перше, ви частково відповіли на першу частину питання щодо того, чому секретно, тому що таким чином деякі держави більш не настільки стримано ставляться до своєї залученості у таких форматах, тому що в них є там певні якісь або політичні зобов'язання, або просто це питання іміджу для них щодо того, щоб підтримувати більш нейтральний статус у свій щодо подій, які відбуваються навколо російсько-української війни. І таким чином підтримання такої непублічності сприяє тому, що вони готові певним чином залучатися і обговорювати ці питання для того, щоб таким чином якщо можна так сказати, певним чином не дискредитувати себе у очах іншої частини спільноти, яка, на превеликий жаль, на так званому глобальному півдні не настільки з підтримкою ставиться щодо українських мирних ініціатив. Ну і в принципі тут у цьому можна вбачати позитив, оскільки будь-який формат залучення цих країн до обговорення, до підтримання у порядку денному питання встановлення миру в Україні, зокрема на основі, звісно, формули миру, яку просуває Україна на міжнародній арені. Але в той же час, так дійсно, про якісь зараз конкретні результати щодо цих переговорів говорити важко, оскільки тут, знову таки, ми говоримо в більшості про перемовини або із країнами, які і так підтримують цю формулу миру, зокрема це західні країни та їхні партнери, які є так само партнерами України і виступають на її підтримку, або про країни, які більш стримано до цього ставляться і не готові йти на якісь серйозні кроки і кардинально змінювати свою позицію. Тому тут також можна з одного боку також сподіватися на те, що якраз секретний такий таємничий формат цієї зустрічі якраз міг посприяти тому, щоб певним чином якось просунутися, проте про якісь значні зрушення на зараз говорити не можна, особливо зважаючи на те, що такі великі гравці, як, наприклад, той же Китай, який без залучення підтримки якого не так легко говорити про загалом роботу із тим же глобальним півднем, що він не долучився до цієї зустрічі. Моя колега, до речі, згадала про економічний форум у Давосі і про серйозне представництво і країн, і організацій. Президент України Володимир Зеленський потенційно має взяти теж участь в цьому економічному форумі. Можемо пригадати, як минулого року він звертався до учасників через відеозв'язок. Наскільки зараз, на вашу думку, є ймовірність, що він буде присутнім особисто там? І про що може йтися? Адже ось, наприклад, видання «Guardian» зазначає, що може виступити президент зі спеціальним зверненням на Всесвітньому економічному форумі. Про яку спеціальність може йтися, звичайно, в умовах всіх тих викликів, які має Україна та й загалом світ. Будь ласка, Ігоре. Форум у Давосі, який збирає на собі дуже велику кількість як лідерів держав з усього світу, так і представників бізнесу, є такою дуже гарною площадкою для того, щоб якраз просувати ідеї як мирного врегулювання між Україною та Росією, так і, звісно, із дотриманням норм міжнародного права, так і залучення підтримки для України у вигляді інвестицій, у вигляді кредитів і у вигляді іншої фінансової та гуманітарної
гуманітарної допомоги. Тому я вважаю, що першочергово звернення президента буде стосуватися саме цих питань. Ну і звісно, тут на таких заходах завжди основна частина це не те, що відбувається на формальних засідання. Не те, що відбувається на загал, скажімо так, а те, що в кулуарах і таке дружнє спілкування поза камерами, поза ось тими паркетними зустрічами. Неформальне спілкування таке собі, так. Повертаючись до секретності різних зустрічей, то, власне, дуже часто саме такі зустрічі і приносять найбільші результати.